У Прилуках небезпечні маневри на перехресті і на швидкості мало не спричинили аварії. Увечері водій легкового авто дрифтував просто посеред міста. Відео, як на дорозі навпроти центральної площі керманич Субару нарізає круги на швидкості, оприлюднили прилучани у соціальних мережах. Разом із тим очевидці одразу звернулися до поліції. Ввечері 24 лютого до поліції надійшло повідомлення від обурених мешканців, які повідомили, що невідомий на автомобілі здійснює небезпечні маневрування біля центральної площі Прилук. Правоохоронці миттєво зреагували на виклик. На пошуки даного автомобіля були задіяні всі сили та засоби поліції. З відео бачимо, що дрифтер спочатку виписував колесами кола посеред дороги, а згодом петляючи поїхав геть. Своїми діями порушник створював аварійну ситуацію та наражав на небезпеку як пішоходів, так і учасників дорожнього руху. За подібне лихацьке водіння правоохоронці Прилуцького районного відділу поліції склали на керманича протокол. За частиною 4 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил дорожнього руху, що спричинили створення аварійної обстановки, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Правоохоронці вилучили у порушника водійське посвідчення та скерували матеріали справи до суду.